З одним з найпопулярніших політиків українських Олег Ляшко. Добрий день. Вітаю. Перше питання про мир на сході. Сьогодні був розширений формат тристоронньої контактної групи. Туди були включені переселенці з Луганщини і Донецької області. Це допоможе його активізувати, цей формат, чи ще більше запутаємося? Треба робити все, що можна робити, щоб допомогло. Я вважаю, що це дуже правильне рішення, коли від моєї рідної Луганщини, від Донеччини, не представники так звані ОРДЛО із російськими паспортами, фактично російські маріонетки, агентура, а справжні українські громадяни, які не зрадили країну, які мають бути голосом Донбасу. Інше питання, чи сприйме їх Росія? Зрозуміло, що ні. Тому що своя рубашка ближче до тіла, і зрозуміло, що їхні маріонетки, саме їх вони висувають на перший план як своїх представників. Але для всього світу зрозуміло, що на Донбасі, в Криму російська окупація, російська армія і російські маріонетки. І брати, ставити цих маріонеток російських, які виконують команди з Москви, на один рівень з Києвом, Берліном чи Францією, це принижувати себе і принижувати українців. Тому там повинні бути представники України, які люблять Україну, які хочуть об'єднання, які хочуть повернення територій, а не російські маріонетки, які імітують мирний процес, а насправді роздають російські паспорти і роблять усе, щоб відколоти наш Донбас і Крим від рідної країни. Але я вважаю, що влада абсолютно недостатньо робить для того, щоб не лише на мінській площадці, а треба посилювати міжнародний фронт санкцій, треба піднімати ціну, щоб Путіну він платив настільки високу ціну за агресію, щоб нарешті прибрався з нашої землі. А ми бачимо сюсю-мусю. Це не з Путіним, це не пройде. Цей номер не пройде. А як вам ідея звернутися до Будапештської площадки, тобто зібрати за столом перемовин учасників Будапештського меморандуму, який колись був підписаний, який власне таки і гарантував Україні в результаті здачі ядерної зброї мир і цілісність нашої держави? Такий формат він сказати, дійшов... що це нова ідея, це велике перебільшення, тому що 5 років тому, коли Порошенко, тодішній президент, почав перемовини, підписав мінські домовини. Домовленості. Наша команда радикальної партії, ми одразу ці домовленості не прийняли, тому що це антиконституційні домовленості. І на превеликий жаль, час підтвердив нашу правоту. Їх неможливо виконати, ці мінські домовленості, без втрати суверенітету і незалежності України. Тому що там спочатку ставиться політичний процес, легалізація терористів, і потім, можливо, Росія виведе свої війська. Воза поставили попереду кобили. 3 воза поставили попереду кобили і зверху на кобилу нагрузили ще 3 воза. От що таке ці мінські домовленості. Тобто їх апріорі неможливо виконати без того, щоб Україна не втратила свого суверенітету. Тому вони й мертві, тому вони й не працюють. Не лише тому, що Путін не хоче їх виконувати, а тому, що їх неможливо виконати. Тому ми одразу запропонували як альтернативу мінським домовленостям 6 років тому будапештський формат переговорів за участю сторін, які гарантували Україні повагу до суверенітету, повагу до територій в обмін на здачу ядерної зброї. На жаль, вчергове переконуємося, що для Росії ніякі домовленості не варті навіть паперу, на якому вони підписані. Інше питання, Олег Валерійович, Міжнародний валютний фонд має визначитись найближчим часом, чи видавати кредит Україні в найближчі кілька років. Перший транш в розмірі 1,9 мільярдів, можливо, надійде найближчим часом, але що за це платить Україна? Ми тут сперечаємось і не сперечаємось, запитуємо, чи справді відповідають ті пункти, які розповсюджуються у ЗМІ, перебувають в меморандумі, да, і вимоги Міжнародного валютного фонду. Чи це вимоги МВФ, чи це пропозиції уряду саме так, щоб отримати цей кредит? Так само є дискусія. Як ви вважаєте, те, що вже зроблено Україною, достатньо було для того, щоб отримати цей кредит? Чи ми повинні й далі рухатися, і МВФ справді пропонує, оптимізуючи певні галузі життя, наш покращити економічний стан для того, щоб ми були начебто платоспроможними? Зрозуміло, що Міжнародний валютний фонд прийме рішення про виділення чергового кредиту для України. Чим за це платить Україна? Своєю незалежністю. Тому що політика Міжнародного валютного фонду – це політика колонізації України. Ну це ж очевидно, як те, що ми зараз з вами про це говоримо. Тому що покажіть мені хоч одну країну в світі, яка по лекалах, по програмі Міжнародного валютного фонду стала успішною.
Це політика торгівлі сировиною, торгівлі землею. Подивіться, які вимоги нам виставляють. Землю продай, тарифи підніми, зарплати піднімати не можна. Для чого не можна піднімати зарплати? Та щоб наші кваліфіковані робочі кадри були донорами для інших економік, а не піднімали свою економіку. От чому вимога не піднімати зарплати. Щоб людина, яка не може працювати на копійчану зарплату, щоб вони поїхали, піднімали економіку Польщі і всіх інших країн, Канади, і багатьох-багатьох інших країн, які посилають сюди літаки за нашими заробітчанами. Он у Польщу відправили 2 літака. Тому що кожна країна цінує наші кваліфіковані кадри, і лише Україна не цінує своїх людей. І проводить таку політику, яка фактично виганяє українців із рідного дому, прирікає на бідність в рідній країні і на безробіття. Оце і є політика Міжнародного валютного фонду. Цей кредит, який береться, це виключно, це ж програма стендбай. Це виключно для того, щоб погасити попередньо взяті кредити. Ми не можемо направити його ні на нові робочі місця, ні на відновлення промисловості, ні на відновлення економічного потенціалу країни. Тобто без радикальної зміни економічної політики ми приречені й далі брати нові кредити для того, щоб повертати старі. Наша команда радикальної партії категоричні противники цієї політики, тому що ця політика не дає майбутнього для країни, не дає світло в кінці тунеля і, головне, не дасть можливість подолати бідність. Без створення нових робочих місць, без збільшення зарплат, без відновлення економіки країни неможливо подолати бідність, хто б не був президентом. Зеленський, Ляшко подолає, тому що я зміню цю політику, як Ердоган у Турції. Коли він прийшов до влади, Турція була в шовках, як в боргах. І була винна в основному Міжнародному валютному фонду. А потім... Вони відмовилися від співпраці з Міжнародним валютним фондом, вони відновили своє виробництво, свою економіку. Турецькі товари продаються по всьому світу. Сьогодні Турція не винна ні копійки Міжнародному валютному фонду. Чому? Тому що скрізь на кожному повороті лежать турецькі або китайські товари. Тому вони сильні. Тому що наша сила так само повинна бути у виробництві, щоб по всьому світу продавались наш товар. А не наші люди, наша земля, наш ліс безбожно вирізають і наші ресурси. А ще Ердоган з Путіним побудували турецькі потіки. Хочуть газ разом качати. В них така... Восточні люди – це дуже люди такі цікаві. Це політика багатовекторна. Турція – це особлива країна, яка на перетині Сходу і Заходу. І Ердоган виключно працює в національних інтересах Турції. Він підтримує нас проти окупації російського Криму. Вони купують у росіян комплекси С-400, вони купують в американців там літаки, вони ще щось купують. Тобто отак повинна робити і Україна. Виключно відстоювати національні інтереси, а не намагатися комусь догодити, на Сході чи на Заході. Тому що нікому не догодимо, а залишимося завжди крайніми. І будемо платити власним суверенітетом і власною економікою, де фактично Україну перетворили на ринок, куди звозять імпортний хлам. Замість того, щоб відновлювати власне виробництво тут в країні, давати нашим людям можливість заробляти, а не їздити на заробітки по закордонах. Моя улюблена теза, мій колега знає, в кожному ефірі кажу, що в супермаркеті бачити часник з Китаю за 200 гривень, це неймовірно ненормально, можна, якщо так м'яко сказати. Тільки часник, а картоплю, а усе ви інше. Ви говорите, часник Херсонський... 200 гривень, ви уявляєте? Я уявляю, я ж такий же, як і ви все бачу. Коли херсонські фермери, які потратили гроші виростити огірки, не можуть їх продати. А у супермаркеті привозять албанські огірки, чи завезли до нас технічну під час карантину. Технічну картоплю з Нідерландів. Там її мали утилізувати, і за це повинні були заплатити гроші. Так вони продали дурним українцям, які заплатили гроші, щоб купити цю технічну картоплю. Я питаю, хто дозволив везення технічної картоплі, труїти наших людей? Розстріляти треба за такі речі. Тому що наші продати картоплину не можуть, а технічну картоплю з Нідерландів нати вам, дурні, їжте. Коли така сама я ситуація... нікому не дам тримати українців за дураків. Коли така сама ситуація з аграріями сталася в Канаді, коли грохнула коронакриза і люди не змогли збувати свої овочі і фрукти, уряд Канади виділив 6 мільйонів євро, закупив за державні гроші у них у всіх цю картоплю там і так далі, що там вирощується, і просто роздали на благодійність. Ми пропонуємо робити те саме. Сьогодні селяни не можуть продати свою продукцію. Приїхали в Київ чи кудись там Чернігів, чи в Харків, мінти ганяють.
ту бабусю нещасну із кілом помідорів. Ми пропонуємо відновити за год контори, щоб приїхали до двору, по нормальній ринковій ціні забрали і централізовано все це робили. Плюс кооперативи, державну підтримку сільськогосподарським кооперативам на селі. Щоб людина, ту корову, яка ж на карантині, їж доїти треба, а холодильної установки немає, доїльної немає, кооператив зробить, дати безплатно від держави всі ці холодильні і доїльні установки і звільнити на 5 років від податків. І все. І не треба землю продавати. І село розквітне, і в кожній хаті буде дитячий сміх. А не так, як сьогодні, що 5 людей на все село і ті за 80. До речі, бюджет Євросоюзу, щоб ви знали, 40% іде на підтримку аграріїв. А що у нас обіцяють 4,5 мільярди підтримки? Покажіть, я ящик коньяка вам виставлю, якщо ви мені покажете хоч одного аграрія, який отримав державну підтримку від держави. Посівна пройшла, ніхто ні копійки не отримав. Більше того, усі ці мільярди підуть на олігархів, які і так успішні і ще отримують дотації. Чому? Тому що на вимогу Міжнародного валютного фонду скасували спецрежим оподаткування ПДВ. Я вважаю, що це була найчесніша система підтримки сільгоспвиробників. Сьогодні для того, щоб отримати дотацію, треба писати заяви, по півроку ждати, взятки носити, щоб тебе включили на компенсацію вартості вчителя, щоб компенсували, чи комбайн, якщо ти вітчизняний купив. А спецрежим ПДВ в автоматі. Ти продав продукцію, 20% пішло на твій спецрахунок, і ти використовуєш його виключно на розвиток підприємства. Більше нікуди. Я пропоную відновити цей спецрежим оподаткування ПДВ. Це реальна підтримка наших сільгоспвиробників. І це головне подолання корупції. Не треба нікуди взяток носити. Тому що воно в автоматі, скільки продав, стільки й отримав. Поки що ми не бачимо обіцяних півмільйона робочих місць від прем'єра Дениса Шмигаля, як і не бачимо програму уряду. Чого нам чекати від наших урядовців? Деякі міністерства далі залишаються без очільників, і поганий признак того, що туди черга не стоїть, щоб ті крісла займати. Тобто це сигнал про те, що в міністерствах справи дуже погані. А це такі стратегічні міністерства, як там, наприклад, Міністерство освіти і так далі, це ж освіта наших же дітей. Що ви про це скажете? Хто піде в цю владу? Покажіть мені того дурного, який піде в цю владу. Це влада некомпетентна, і вони не здатні будувати і вести країну. Подивіться останнє опитування. 50% українців КМІС вирахував. Значить, кажуть, що політика йде до розвалу країни. Звісно, важко в цих умовах залишатися оптимістом, але я оптиміст. Я вірю в те, що ми вийдемо на шлях розвитку. Але при радикальній зміні економічної політики, безпекової політики і відстоювати на міжнародній арені свою політику. Щодо програми дій уряду. Хто читає ті програми? Кому вони треба? Програма дій уряду уже впродовж багатьох років перетворилась на Фількіну грамоту, яка виключно виконує функцію імунітету, річного імунітету для уряду. Я не впевнений, чи самі урядовці читали ту програму дій уряду. Найкраща програма дій уряду – це гроші в кишенях українців. І робота. Коли в них є робота, коли в них є зарплата, яка дозволяє годувати сім'ю, ото і є програма дій уряду. А все інше – це окозамилювання. Пишуть отакенні талмуди, які ніхто не читає і забувають через 5 хвилин після того, коли парламент її затвердив. Тому уряд має в реальності, в житті втілювати ту програму, а не те, що вони написали. Крім того, я хотів би сказати, що оце зелене болото, гниле, смородне, оте сморід, який стоїть зелений в парламенті, вони, подивіться, як вони ведуть себе, як боягузи. Призначили уряд Гончарука. Потім розказують, коли цей уряд провалив все на світі, найгірший уряд за всю історію незалежності. Уряд Льохи Самоката, уряд мародерів, які вивезли з України всі захисні засоби, коли коронавірус наступав на Україну. Хто його призначив? Ці космонавти-мародери з космоса прилетіли? Ні. Їх призначили, це зелене болото у Верховній Раді. Тепер уряд Шмигаля. Хто призначив? Те саме зелене болото. Так ви за них і відповідаєте. А вони сьогодні рядяться в тогу Папи Римського, розказують, ми не при чому. Програма дій уряду погана, уряд поганий, все погано. Так ви ж їх обирали. Це навмисно, це боягузи, які бояться брати на себе політичну відповідальність. Тому я хочу сказати, що якщо уряд Шмигаля йде у відставку, то разом з ним на дострокові вибори має йти і цей зелений болотний парламент. Тому що вони призначали уряд Шмигаля, вони призначали уряд Гончарука, вони не
несуть повну відповідальність за провали цієї влади і повинні йти на перевибори, а не дурити українців, розказуючи, ми не при чому, ми до Шмигаля ніякого відношення не маємо, це він поганий, це ви погані. Якщо Шмигаль поганий, то ви погані, тому що ви за нього голосували, ви призначили цей уряд і ви несете за нього повну відповідальність. А у вас немає випадкової, перепрошую, секунду, інформації інсайдерської, бо шириться вона так не слабо з минулого тижня, що вроді як осінь буде розвалюватися український парламент, тому що є велика частина монобільшості, яка хоче зараз від'єднатися. Ви такого не чули? Я точно знаю, що цей парламент не має права на життя з однієї причини, тому що він перестав бути парламентом. Це стадо зелених кнопкодавів, які виконують те, що їм спускають із адміністрації президента чи із уряду на Грушевського. Це позор. В Україні знищено парламентаризм. Тому його треба розпустити, дострокові вибори і обрати реальний парламент, який буде відстоювати позиції українців і бути опонентами влади. Тому що коли монополія на владу, все це веде до корупції і до зловживань. Ну ви, до речі, теж візьмете участь у виборах 25 жовтня у 208 окрузі. Ви вже там перемагали і ви заявляли, що це був один з найкращих тоді результатів по мажоритарних округах по Україні. З якою ви програмою підете на округ? Моя програма дуже проста. Я йду до парламенту, щоб ганяти цих жирних зелених карасів, які в тому болоті зажиріли, у мулі лежать і нічого не роблять. А українці на них тратять мільярди. Я буду та щука, яка їх ганятиме так, що вони не знатимуть, де їм діватися. Я буду голосом народу і правди в тому парламенті. І завдяки мені українці все знатимуть, що там відбуватиметься. Ми справді підемо на вибори по 208 округу. І я впевнений, що ми там переможемо. Але щодо дати виборів, я вам хочу сказати, що ЦВК незаконно призначила цю дату виборів на 25 жовтня. Чому? Тому що відповідно до закону рішення ЦВК має бути прийнято впродовж 10 днів з часу припинення повноважень народного депутата в зв'язку із смертю Валерія Давиденка, царство йому небесне, моєму колезі, який достойно представляв мою рідну Чернігівщину у Верховній Раді. Вибори відбуваються впродовж 60 днів з моменту оприлюднення рішення ЦВК. Тому, якщо ЦВК минулої п'ятниці прийняла рішення, ці вибори мають бути у серпні місяці. А вони їх хочуть провести в жовтні, тому що вони бояться поразки раз. І друге, вони виконують замовлення влади. Вони стверджують, мовляв, це економія коштів бюджету, і вони хочуть провести вибори місцеві разом із довиборами до парламенту. Але ніде в законі такого немає, що ти можеш волюнтаристськи встановлювати дату виборів для того, щоб економити кошти. Ти зобов'язаний провести ці вибори, тому я абсолютно впевнений, що люди будуть оскаржувати це рішення до суду. І якщо ЦВК починає вибори на 208 окрузі з маніпуляцій, із фальсифікацій, із брехні, як ми можемо довіряти цій ЦВК проводити наступні парламентські і президентські вибори? Чому? Тому що там зелена більшість. Тому що вони спеціально розпустили попередній склад ЦВК. Вперше в історії України були чесно проведені минулого року і президентські, і парламентські вибори. Там був наш член ЦВК Тетяна Юзькова і інші достойні члени. Чим їм віддячили? Їх незаконно волюнтаристські з політичних причин розпустили. І обрали сьогодні ЦВК, яка повністю контролюється зеленим болотом і які фальсифікують вибори, тому що бояться їх програти. Ми їм дамо по зубам, ми виграємо ці вибори і ми поставимо їх на місце. Зараз країна перебуває в карантині, хоч і послаблюються деякі обмеження. Тим не менше, ситуація напружена в частині провадження чи зупинки, я не знаю, медичної реформи. Лікарі вже заявляють, зокрема, і лікарі зі світовим ім'ям, про те, що вони будуть страйкувати, і не тільки вони, медперсонал, і навіть пацієнтів будуть до цього залучати, через те, що вони бачать, що реформа продовжується, вона не скасовується, не переглядається. Більше того, бачать, що є певні нападки на міністра, який хоче цю... Ми так бачимо, да, можемо зробити висновок, що хоче призупинити цю реформу. Як ви це прокоментуєте? І я знову запитую всіх політиків про це. Чи не опинимось ми в часи пандемії безпосередньо в колапсі медичної галузі? Якщо вже лікарі будуть страйкувати, то що тоді далі?
Да, в медичній галузі вже давно колапс. І якраз пандемія це дуже яскраво показала. Що коли прийшли проблеми, виявилося, що немає ні засобів захисту, нічого немає. І абсолютно медична система не готова до того, щоб відбивати цю пандемію. Більше 4000 лікарів захворіли. Вони за свої гроші продовжують сьогодні купляти засоби захисту. Влада нам лапшу на вуха вішає, що вони потратили гроші на засоби захисту. Тільки чому люди помирають, медики? Чому вони за свої гроші це купують? Чому їм доплати обіцяні по 300% за квітень виплатили тільки в червні? І чому ці доплати отримують виключно медики, які борються з коронавірусом? А всі інші медики що? Повинні на копійчані 4 тисячі гривень зарплати жити? А потім вони виїжджають і правильно бастують, тому що ця медреформа Супрун – це фактично геноцид, коли людей позбавляють роботи медичних працівників і українців права на отримання медичної допомоги. Де взяти гроші, щоб 40 тисяч гривень заплатити за якусь елементарну операцію. Особливо для тих людей, які під час карантину роботу втратили, доходи втратили, заощадження втратили. Тому ми вимагаємо від уряду, перше, розширити програму «Доступні ліки», дати безплатно ліки тим, хто втратив доходи. У них нема сьогодні грошей інсулін купити, онкологію, там, хімію пройти, там, серцево-судинні захворювання і так далі. Це все повинно робитися за рахунок державного бюджету. Продуктові набори кожен тиждень принести нужденній сім'ї. Мільйони людей не мають грошей, щоб купити їсти. Магазини викидають продукцію з розстроченим терміном придатності. Селяни не можуть продати свою продукцію, викидають її і молоко свиням виливають. Що має зробити держава? Ви мільярди виділили в бюджеті на підтримку і протидію коронавірусу. 64 мільярди – то великі гроші. Купіть продуктові набори, викупіть у селян, викупіть у торгових мережі безплатно кожен тиждень принесіть пакет. Хліб, кусок м'яса, літр молока, пачку масла, соль, цукор, макарони, гречку, муку. Отакий здоровий пакет. Мінімум кілограмів 10. Занести пенсіонеру, занести багатодітній сім'ї, занести одиноким старикам, занести мамочкам, які без чоловіків живуть і тягнуть 3 шкури, щоб дитину прогодувати. Маса можливостей допомогти людям. Це з одної сторони нужденним. Дати ваучери в Китаї. Вон людям роздають по $500 ваучер, щоб ішов в магазин купував. Оце є найкраща підтримка бізнесу. Що має зробити влада? Кожному, хто втратив дохід, ваучер на 5 тисяч гривень. Термін дії ваучеру 1 місяць. Іди купуй все, що завгодно, крім грілки, крім спиртного. Хліб купуй, одяг купи, продукти купи, все, що завгодно купи. Підтримка бізнесу, тому що гроші понесуть, підтримка сім'ям і податки до бюджету, тому що будуть платити податки до бюджету. А з податків до бюджету фінансування армії, фінансування медицини, фінансування вчителів. Вчителям зарплати не платять. Ми говоримо про медиків, про наших найкращих медиків. А чому влада забула про вчителів? Я вже не кажу про обіцяні 4 тисячі доларів на місяць. Да? Ви заплатіть хоча б те, що вони до цього отримували. А сьогодні багато вчителів не отримують зарплат. І отака політика, підтримка самих нужденних і зниження податків для бізнесу, щоб зберігали робочі місця, ця політика дасть можливість відновити економіку. Усе інше – це лабуда, яка не дасть ніякого результату, крім чергового побирання за кредитами. Як ви думаєте, карантин осені ще раз будуть вводити в Україні, чи наша економіка не витримає? Люди не витримають. Подивіться, карантин же для людей, а для цих чортів велюрових карантину ж немає. Чого ж їхні блатні велюри під час карантину працюють? Народ повинен був позакривати всі свої маленькі лавочки, де вони по 3 копійки заробляли, щоб ці жирні коти зелені у велюрах по 500 гривень за чашку чаю платили. І карантину для них немає. У них ні карантину немає, ні совісті немає. І тому я вважаю, що карантин не повинен добивати економіку, що треба робити все, щоб зберегти, захистити життя людей, але водночас дати їм можливість жити. Як вони можуть сидіти на карантині, вони вже все проїли за минулі 2 місяці. Що далі? Лапу сосать. Да, і так само питання, ви, до речі, згадували про вчителів.
у зв'язку з карантином вже почались заяви про те, що дистанційна освіта – це непогано. І, в принципі, можливо, це ще черговий крок до оптимізації або скорочення кількості навчальних закладів і, можливо, скорочення вчителів, зокрема, в сільській місцевості. І це, можливо, як дехто припускає, є в меморандумі Міжнародного валютного фонду. Як ви це прокоментуєте? Дистанційна освіта, насправді, це дуже погано, тому що, може, воно й було, може, воно було й добре, але є одна проблема. У нас, як мінімум, половина країни не має покриття інтернету. Особливо в сільській місцевості. Про яку дистанційну освіту ми можемо говорити? Я навпаки вважаю, що зараз українських діточок, особливо із села, позбавляють конституційного права на отримання освіти. Коли дитина нормально не учиться, вона потім не пройде ЗНО, вона нікуди не поступить. І що тоді робити? Коровам хвости крутить чи бикам? Таких теж немає, ні корів, ні биків у селі немає. Тому дитина фактично прирікає, щоб обжували, щоб їхали десь бандитизмом займались і спивалися. Одні на окружну, а інші спиваються. От їхня політика. Тому треба ні в якому разі не припиняти цю освіту, а навпаки вкладати гроші, щоб діти отримали освіту. Найкращі інвестиції – це освіта у наших дітей. А сьогодні фактично пандемія коронавірусу позбавила. Півроку втрачено. Півроку втрачено для діточок. Це означає, що фактично випало півроку життя. Треба надолужувати все це зранку до вечора. Учіться, учіться, вчіться. Чужого навчайтесь, але й свого не сурайтесь. Ну, експерти кажуть, що офлайн-освіта, тобто навчання наживо, це не лише знання, здобуття знань, це знання соціального, ну, перебування в соціумі. Тобто дитина не просто отримує на уроках якусь інформацію, вона вчиться комунікувати з ровесниками, вибудовувати комунікацію з старшими вигляді вчителів і так далі. Тому що цей аспект буде упущений, якщо в нас буде повністю запущена онлайн-школа. Як вже заговорили про дітей, не можу не оминути запитання. Ви скоро стане місяць, як ви вдруге стали батьком. Чи вас принагідно? Вітаємо. Ви навіть пост недавно написали з малюком фотографію і по мотивам всесвітньо відомого фільму підписали «Новий папа». Новий же ж, так? Новий. Молодий. Молодий папа, вічно молодий. Як малюк поживає, як росте, як вам в амплуа молодого папи? Тьфу-тьфу-тьфу, все, слава Богу. Я найщасливіша людина на землі. В кого характером буде? Все в мене, все, все в мене. Все вас? В мене, да. Ой, тоді, в мене. Тоді, я так думаю, що років через 20 можемо очікувати нового кандидата в народні депутати, да, Верховної Ради. Ляшковому роду нема переводу. Слухайте, а ви хотіли, щоб ваша дитина займалась політикою? Я не знаю. Хай дитина сама вирішує. Я довіряю своїй доньці і своєму сину. У нас доросла донька, їй в цьому році 18 уже. І яку вона професію вибрала? Вона ще вибирає. Ми їй довіряємо. Чим це доросла, розумна дитина. Угу. Чим вона сама вирішить, хай тим і займається. Ну, нехай росте вам на радість від свого телеканалу ЗІК. Вітаємо вас. Дякуємо. Дякуємо. Олег Ляшко, дякуємо. Лідер радикальної партії, долучався до нашого ефіру, завітав в студію, відповів на наші запитання. Зустрінемося. Спасибі, до зустрічі.